начнет подниматься тогда. Снимать, а потом они будут снимать, как ротов будет какие-то на них. Надо. Свого часу витрачали ці цінності, які
Метафору мови, зеленую, релігію, повагу, єдність. Такі великі приклад того, як європейські цінності можуть домінувати відкритому доброму тренді, як допомагати воду розвиватися. І те, що сьогодні робить в місті, також є показником такої євроінтеграції на мікрорівні. Конкретні речі, які зроблені для конкретні справи, які зроблені для громадян, це є те, на чому будується Європейський Союз. Європа для людини. Нам у місті Одеса, для одеситів, для гостей робить дуже багато, щоб показати свою європейську сутність. Як архітектурою, так і душею, так і ставленням. Тому мені надзвичайно приємно привітати вас сьогодні з цим великим святом, яке показує, що Україна – це частина Європи. Одеса – це центр європейських цінностей на півдні України. Успіхів вам, щастя і процвітання в місті Одеса. Дякую. До вітального слова запрошується одеський міський голова Геннадій Трухало. Добрий день, Василь Морозович, Сергій Рахович, Юрій Віталійович, шановні дипломати, всі гості нашого міста. Прагнення до європейської життя, цінності і стандартів, прагнення стати частиною європейського суспільства – це не просто декларування наших намірів. Це стиль життя одеситів. Побудована європейцями і з європейськими стандартами ще з часів свого існування Одеса завжди була і є гостинним містом. Тому не дивно, що наше місто стало домом для представників багатьох країн. Колорит і самобутність. Понад 130 національностей, які проживають на території Одеської області, носять вагомий внесок культурне розмаїття Одеси. Ми високо цінуємо і прагнемо підтримати розвиток кожної національності. Для цього в Одесі створено Раду Одеське об'єднання національності. Ми також активно розвиваємо дружні зв'язки з європейськими державами та міста-побратимами і партнерами в різних країнах світу. Разом ми робимо все можливе, щоб Одеса залишалася такою ж привабливою своєрідним острівцем миру і спокою. Одеса і Європа завжди були і є єдиним цілим. Я просто впевнений, що до нас чекає спільне майбутнє, розвиток та благополуччя. Бажаю всім учасникам нашого спільного свята миру, добра і успіху. Зі святом! Прагнення українського народу до європейського рівня життя – це новий початок вільного та успішного шляху. Ще здавнини Україна є повноправною та невід'ємною частиною цивілізованої європейської спільноти. Прапор Європейського Союзу внести. Одна, двоє, три. Дякую.
нахуй, ну бля! Thank you.
Церемонія підняття прапору Європейського Союзу оголошується закритою.